82-річна мешканка села Грузевиця Хмельницького району Ганна Гамонова топить дровами 10 років. Пічку запалює лише у сильні морози. Коли ти в мороз, а так от нашу буду топити, як трошечки тепло, це тепло, то не палю. Де палю, от ломаки стоять. Під топковим отвором має бути металевий лист, якщо підлога з горючих матеріалів. Забороняється також сушити речі, сушити дрова біля грубки. 64-річний мешканець села Грузевиця Василь Воронюк пічним опаленням користується четвертий рік. Каже, пічку на твердому паливі почав використовувати після поламки газової системи опалення. Якщо попаде кусочок, ну, вилити там, ну, мало що може, вуглячок. Щоб не було пожару, то це прибита бляха. У зв'язку зі збільшенням пожеж, пов'язаних з використанням пічного опалення, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели роз'яснювальну роботу серед населення. Сьогодні ми провели рейд в одному з населених пунктів Чорнострівської сільської об'єднаної територіальної громади, а саме це село Грузевиця, в якому ми провели інформаційну роз'яснювальну роботу з людьми, які є соціально незахищеними та використовують пічне опалення в населеному пункті. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи було наголошено на дотриманні правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення. За словами Олександра Сікорського, 25 грудня у Кам'янці-Подільському через порушення правил користування пічним опаленням сталася пожежа. Тоді загинув 58-річний мешканець приватного будинку. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр.